Хвилинка культурного націоналізму. Якщо ви художник, скульптор, актор, режисер, поет, митець, коротше, проведімо експеримент, де один відомий мільярдер і філантроп якось вранці каже своєму помічнику: «Джон, я хочу підтримати українську культуру. Знайди мені, будь ласка, якісь достойні проекти для інвестицій». А тепер питання. Чи знайде вас Джон у Гуглі і соціальних мережах? А якщо він вас таки знайшов, що він побачить у вашому профілі? Ваші довоєнні фоточки подорожей, ваші фотосесії, вашого кота, чи ваші роботи, чи ваші проекти? Якщо Джон таки вас знайшов і знайшов у вашому профілі ваші роботи, будь ласка, напишіть мені в коментарі, і я підпишуся на вас. Закликаю також всіх, хто побачить це відео, підписатися на коментуючих. А якщо Джон вас не знайшов або знайшов вас і вашого кота, то що ви тут досі робите? Бо ваша робота і ваша творчість зараз потрібні Україні. Ставайте видимі.